slow. Gledajte video. Ваше високоповажності, шановні колеги, радий вітати вас в Києві. Дякую, що прийняли запрошення і в цей важкий для України історичний період, цей небезпечний час, відвідали Київ, відвідали Ірпінь, побачили на свої очі, що відбувається в Україні, війна, звірства, ці військові злочини, які були здійснені тут, на Київщині, але повірте, що на всій території України, сьогодні і в Донбасі, прямо в ці хвилини також відбуваються важкі бої і також відбуваються відповідні злочини на окупованих територіях. Ваш візит є першим в історії відносин наших країн за весь час, символічно в День Європи. Thank you very much, Prime Minister, Ministers. Thank you very much for this invitation. This is the first visit of a Prime Minister of Portugal to Ukraine, unfortunately in these very difficult situations. But at the same time, I believe it's a clear sign of our support on you and how we stand with you against this aggression and this awful war. I have had the opportunity to show in the Ibrina today morning the destruction, to see at life with the Vice Minister is completely different to watch on TV. Шановні пані та панове, розпочинаємо церемонію підписання двостороннього документу. Підписується меморандум про взаємопорозуміння між урядом Португальської Республіки та урядом України щодо фінансової підтримки у зв'язку з агресією Російської Федерації проти України. З української сторони меморандум підписує Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України. З португальської сторони меморандум підписує Антоніо Кошта, прем'єр-міністр Португальської Республіки.